жити постійно зі зібраною так званою тривожною валізою – це морально дуже важко. До початку подальшого вторгнення Росії в Україну в лютому 22-го Україна безперечно жила в стані війни. Однак війна була на території Луганської та Донецької області. Ми всі намагалися допомагати фронту, і мені дуже боляче, що я втратив руки в 14-му році. Після подальшого вторгнення Росії в Україну в лютому 22-го все змінилося кардинально. Війна прийшла в кожен куточок України. По нашій території їздить техніка окупантів. Вони обстрілюють житлові квартали, стріляють в цивільних людей, заважають і не дають евакуювати. Я розумію, що Росія веде серйозну інформаційну війну. Постійно розповсюджується дезінформацію про нас, як про фашистів, нацистів, про створення якоїсь біологічної зброї чи ядерної зброї, і намагається переконати в першу чергу російських людей в тому, що ми їм вороги. Однак весь цивілізований світ бачить, що ми не збиралися нікого атакувати. Для нас всіх дуже важлива наша країна, наша незалежна держава. Я пишаюсь тим, як українці відбиваються від агресора, від потужної армії, яка вторглася неочікувано на нашу територію, але стикнулася із мужністю і героїзмом наших людей. Працюю на інформаційному фронті, намагаюся спростовувати брехню нашого ворога. Я жодної миті не сумніваюся в нашій перемозі. Тому що ми об'єдналися, ми відчули себе єдиним народом.